Це набережна Тернопільського ставу. Тут о 8:30 розпочалася реєстрація учасників забігу Санта-Клаусів. Реєстрація проходить таким чином, що ми беремо у людей згоди за відповідальність за своє власне життя та здоров'я, та вони розписуються та погоджуються з умовами забігу. Зареєстрували 84 учасників забігу, повідомила Вілора Невінська. Серед них – продюсерка телеканалу «ЮА Тернопіль» Зоряна Бендас. Я намагаюся брати участь в всіх забігах, які організовуються в Тернополі, ну, принаймні, якщо така можливість є. І, звичайно, гріх було пропустити цей, тому що це і цікаво, ну, і в мене і так тренування по плану, тому два в одному. Тернополянин Олександр Хома каже, що останні два роки є активним учасником забігів. Участь вирішив брати, бо взагалі долучаюся до щотижневих забігів Тернопіль Ранде, як і волонтері, інколи бігаю. Сьогодні також долучився ніби і пробіжкою, допоміг з організацією. О 9:10 розпочинається розминка. Директорка Тернопільського центру фізичного здоров'я населення Галина Федорович проводить для учасників забігу інструктаж перед стартом. Біжимо вперед за лідером, а точніше, ми стартуємо. Біжимо прямо по велосипедній доріжці, опускаємося до набережної, відкриваємося лівої сторони огорожі. Учасники біжать 5 кілометрів по набережній Ставу. Біжать вони з власне безпосередньо поруч з причалом, бігають до пивзаводу, до розвертаючись. Також попри набережну біжать до Ріверпулу, після того розвертаються і біжать на фініш сюди ж до причалу. Першим фінішує Олександр Громяк. Йому вручають відзнаку. Я не напрягався на старті, тобто я біг рівномірно з самого початку. Розрахував свої можливості і рівно пробіг всю дистанцію. За мною біг якийсь невідомий мені спортсмен, і він постійно був у мене на п'ятках, тому я всю дистанцію біг в тонусі, без розслаблень. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.